Її знищували лише тому, що вона була українською. Радянська влада доклала максимум зусиль, щоб писанка назавжди була викреслена з історії. Проте ми не лише зберегли її, а й засвоїли урок. Україна подала писанку на внесення до списків нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Заяву розглянуть наступного року. Тож, яке значення розписане яйце мало для наших пращурів? Як ним залицялись та захищали від злого ока? Та яке воно сьогодні? Відповіді у сюжеті нашої Ксенії Симоненко. Мама думає, я роблю компот, я фарбую писанку. Аліна пише писанки понад 10 років. Зачарувалась ними ще в молодших класах. А тепер вже закінчує університет. Та на її рахунку більше декількох сотень писанок, створених власноруч. Число рухається до 500. Писанка створюється від години до трьох, дивлячись, це яка писанка. Бувають різні по складності. Для мене писанка дійсно це як спосіб релаксації, це як спосіб відволіктись від цього, забути про все, сісти і почати виводити взори. Узори на писанці ні в минулому Україні, ні в її сьогоденні не були та не є бездумними гарненькими закарлючками. Кожна лінія – окремий сенс. Цю традицію писанкарка Аліна поважає та осучаснює. Я пишу як і традиційні писанки, це такі писанки, які в літературі, які я вивчаю і їх відписую, вони ось тут представлені, а є писанки авторські, де я використовую і традиційні символи, але можу додати щось своє. Ось ця писанка зроблена на Львівщині у період, коли вимикали світло. Не було світла, я її робила майже на півтемряві. І ось тут у оленів на їх рогах є такі, як лампочки, як фонарики. Це як світло, якого тоді не вистачало, якого тоді не було. Тобто це писанка періоду блекаутів. В майбутньому Аліна бачить себе видатною майстриною. Однак женеться зовсім не за популярністю. Каже, значно важливіше зберегти традицію писанкарства, так само, як її зберігали наші пращури. Взагалі писанкарство знищувалося у радянські часи, воно було на межі взагалі знищення. І завдяки старшому поколінню, завдяки діаспорі, за кордоном писанкарство збереглося до наших днів, що от зараз я можу цим займатися і передавати цю традицію далі, навчати інших і розповідати про писанку. А чому радянська влада знищувала писанку? Тому що ми українці. Знає все про писанки та їх місце в українській історії культурологиня Валентина. Вважає важливим внести їх до списків нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Тому вона не сидить, склавши руки, а збирає необхідні підписи. І ось у мене в руках зразок згоди, яку наші писанкарі міста Дніпра, об'єднання майстрів народного мистецтва, будинку мистецтв направили для того, щоб підтримати цю заявку України. Бо саме писанкарі, люди, які є носіями традицій народного мистецтва, мають подавати цю заявку. Здавна писанки робились чистим джолиним воском та натуральними рослинними фарбами. Створювали їх українці минулого на свята та визначні події. Прикрашали ними оселі, дарували одне одному, та й не лише у якості простого подарунку. Наприклад, писанка могла слугувати оберегом новонародженій дитині. А ще писанки були і своєрідним фліртом. Скажімо, дівчина, їй сподобався хлопець, вона йому розписує дубовий листочок. Що вона хоче сказати? Не було тоді смс-ок, а вона сказала вже все. Щоб ти був такий міцний, як дуб. Щоб ти був прожив не менше 300 років, як дуб. Щоб ти був плідний, такий, як дуб. І щоб ти був високий і гарний. От вона все сказала. Культурологиня Валентина впевнена, якщо писанку внесуть у списки нематеріальної спадщини ЮНЕСКО, це стане поштовхом до розвитку української культури. Ми повинні усвідомлювати, чиїх батьків ми діти. Ні Польща, ні Литва, ні Сполучені Штати Америки нашу культуру не будуть розвивати. Тільки від сьогоднішніх нас залежить, що вона буде продовжена майбутніми і буде вічно жити. Ксенія Семененко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».